Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: ось даю вам владу наступати на зміїв, скорпіоні, на всю силу ворожу, ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: «Прославляю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалось». Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ось даю я вам владу. Людина своєї людської природи тяготіє до влади. І остаточно це не є зле, тому що фундаментально Бог вклав в людину свобідну волю, дав їй владу приймати рішення. Людина приймає рішення. Знаємо, що одне з найбільших покарань – це позбавлення людини волі. Людина, коли позбавлена волі, не здатна, не спроможна приймати якісь рішення. Людина насолоджується життям, коли може прийняти якесь рішення, і для неї прикро, боляче, коли вона не здатна в силу різних чинників приймати рішення. Але сьогоднішні слова Христові дуже сильні. «Оздаю я вам владу». Ми можемо себе запитати, яку владу, що за владу, на що владу. І можемо подивитися, що Господь каже, дає владу нам, щоб протистояти злу. І кожен із нас має цей досвід в своєму житті. Безмежну кількість разів, що він або цю владу вживає, або не вживає. Це дуже яскраво проявляється в часі нашої сповіді. Коли ми приходимо до сповіді і в сповіді каємося з якихось гріхів, немає різниці, яких більших, менших, середніх. Але ми на сповіді визнаємо, що мали можливість, владу прийняти одне рішення, але прийняли інше. Мали можливість і владу поступити в один спосіб, але поступили цілковито інший спосіб. Завжди в людині лишається влада і спроможність. І саме це визнання гріхів перед Богом показує, що ми не прийняли вірне рішення, що ми не скористалися спроможністю, можливістю. Могли, але не зробили. І це є важлива річ пам'ятати. Могли, можу поступати по-іншому. Ніхто і ніщо не може домінувати над мною, ніщо. Я завжди залишаюся свобідною людиною. Ну, як я згадував, що коли людину позбавляють волі, садять до в'язниці, але навіть перебуваючи в в'язниці, ми знаємо багато випадків, коли люди були засуджені несправедливо, люди лишалися свобідні вибирати, приймати внутрішнє рішення. Зовнішньо нас можуть ув'язнити, внутрішньо – ні. І тому, коли дивитись на наше життя, ніякі обставини не можуть нас
ув'язнити, примусити щось робити. Ми ж зворотньо любимо собі таку ідеологію будувати. Ти мене довела до цього. Щоб ти не поступав так, я би не поступала. Ми часто винуватим інших людей. Обставини винуватим. Батьки, от батьки були такі, обставини такі були. Інший приклад, погляньмо на родини. Батьки ті самі, діти виростають різними. Чому? Тому що діти приймають різні рішення, бо мають владу приймати ці рішення. Тому лише зичу, щоб ви одне запам'ятали сьогоднішньої проповіді. Завжди, в будь-яких виставнях, я маю можливість і владу приймати добрі рішення. Завжди. Про це казав апостол Павло дуже чудесно. Все можу, укріпляючи мене Христі. Ніколи ніякі обставини не можуть примусити нас до зла, гріха, робити то чи інше. Що б діялось навколо нас, і це є приклад святих, нас завжди лишається вибір, лишається можливість, лишається влада поступати по-іншому. А тут питання лишається перед кожним з нас. Яке я приймаю рішення, залежить від мене. Я маю можливість, спроможність, але прийняти рішення залежить від кожного з нас.